Виставка картин у холі міської ради. Її презентувала художниця Ольга Адамчук. Експозиція має назву «На крилах мрій». Жінка розповідає, щоб намалювати картину, їй потрібно лише 2-3 дні. Сьогодні в рамках проєкту «Трансформація культурного простору міста» відбувається відкриття персональної виставки Ольги Адамчук. Вона випускниця нашої дитячої музичної школи номер 2. Це вже є традицією кожного понеділка дарувати нову виставку нашим вінничанам. І, скажімо, це перший крок саме в зміні відношення до адміністративних будівель, до офіційних приміщень. Це повністю співпадає з європейською традицією, і я вважаю цей досвід вже вдалим. Малюю я дуже давно, з 5 років ще займаюся малюванням, однак кожного дня намагаюся якби присвятити хоча б хвилиночку цій справі. В принципі, не готувалася так особливо до виставки, однак робіт дуже багато. Тематика моїх робіт дуже різноманітна, переважно це фольклор і етностиль. Тому надзвичайно цікаво, я зацікавилася нашою історією, нашою державою. Тому більшість робіт саме прийнято тим духом народності, творчості. Адже донести до глядача необхідно не лише гарний образ, але й духовність, щось більше, ніж картинка. Персональну виставку Ольги Адамчук можна буде побачити протягом тижня на першому поверсі міської ради. Сергій Кошарський, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».